Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на середу 29 липня. Все більше жителів країни тішитимуться абсолютно сонячні днині. Місцями все ж залишиться висока ймовірність дощів. Де саме? Подивимось на нашу карту. На заході від Волині до Закарпаття беззупинно світитиме сонце. Сухо та приємно тепло буде скрізь. Температура повітря вночі знизиться до плюс 16. Вдень зросте до 27 градусів вище нуля. А от в східному регіоні все ще втримається малохмарна погода. В Харківській області синоптики прогнозують сильний грозовий дощ. Нічні 21 тепла зміняться денним показником термометра плюс 32. В північних областях небо опиниться в полоні хмар, а Чернігівщину та Сумщину омиють дощі. Там можливі грози. Після спеки нарешті прийде легка прохолода. Вночі синоптики прогнозують плюс 18. Вдень не вище 25 градусів тепла. Спонсор показу – Ринітал. Ринітал – вільне дихання замість чихання. В центральних областях сонячно та ясно буде на переважній більшості території регіону. Тимчасові опади у вигляді грозового дощу можливі в Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Ртутні стовпчики вночі знизяться до 18 з позначкою плюс, денні піднімуться до 28. По всій території південної України очікується ясна та суха погода. Сонячна днина після нічних 22 градусів з плюсом подарує жителям регіону 32 градуси вище нуля. У Києві сонце часом ховатиметься за хмари, проте буде без опадів. Нічний температурний мінімум столиці – плюс 18, денний максимум – плюс 25. Такою буде середа 29 липня, а я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Нехай вам щастить!